На сьогоднішній день ми не бачимо в межах міста такої земельної ділянки, якби такої площі, щоб її виділити під повноцінний зоопарк. Можливо, це можна буде шукати рішення десь в районі, десь поблизу міста, за межами міста. Но в межах міста це буде зробити фізично дуже складно, враховуючи от ті вимоги. Ну, крім того, є різні думки громадськості щодо взагалі розміщення зоопарку. І думаю, якщо ми запитаємо провідних екологів, там спеціалістів в галузі захисту тварин, захисту екології, то в них таке ж буде своя думка щодо взагалі потреби зоопарків в тому чи іншому вигляді.